Наша спортсменка виборола 3-е місце на чемпіонаті світу зі стрибків на акробатичній доріжці. І вікова група 11-12 років. Сьогодні у нашій студії і тренер, і сама спортсменка. Отож, зустрічайте, і ми дуже раді, що ви отримали нагороди. Це дуже високі нагороди для України. Отож, Аліса Кутова, бронзова призерка чемпіонату світу, і Дмитро Гак, тренер національної збірної команди України, суддя національної категорії, старший тренер спортивного клубу. Ми раді, що ви отримали нагороди, і ми вже бачили відео, де Аліса робить той самий твій визначний трюк. Це та робота на акробатичній доріжці, які дали тобі високу нагороду, і медаль ти принесла до нашої студії. Отож, хотілося запитати про самі змагання, де вони проходили, як відбувалися і як ви туди потрапили. Давайте, мабуть, з вас почнемо, з тренера. Будь ласка, пане Дмитро. Так, я розповім дуже коротко, щоб не углублятися в цей момент. Щоб потрапити на чемпіонат світу та чемпіонат Європи, треба пройти відбір в нашій країні. Тобто треба на чемпіонаті міста виступити, вибороти місце для того, щоб виступати на обласних змаганнях. Після того, як на обласних змаганнях все успішно пройде, на чемпіонат України треба попасти. І там треба кваліфікацію, скажімо так, пройти для того, щоб там потрапити в збірну команду, в національну команду України. Так от Аліса всі ці етапи пройшла в цьому році і здобула, ну, скажімо так, не ліцензію, але здобула дозвіл для того, щоб могла представляти нашу країну на чемпіонаті світу. До речі, вона в цьому році стала чемпіонкою України абсолютною з стрибків на акробатичній доріжці. Абсолютна чемпіонка, тобто вже рівних тобі немає, і в тебе декілька нагород, які дають тобі право зараз називатися абсолютною. Оце так у нас в спорті відбувається. Ну, абсолютна чемпіонка України. Так. Звичайно, так. Я про Україну і кажу. А в світі ще треба буде з кимось ще поборотися, так? Тобто, третя, ось як ти думаєш, чого тобі не вистачило? Чого хотілося би додати, аби стати абсолютно першою, так як ти на чемпіонаті України зараз? Мені не вистачило складності у стрибках. Тобто, треба ускладнювати стрибки та робити все дуже натягнуто та гарно. Ну, дуже такий непростий вид спорту, і сама ця доріжка акробатична, вона вимагає такої зосередженості і гнучкості одночасно, тобто і швидкість враховується, тобто це така серйозна фізична підготовка, а ти така тендітна, така тоненька дівчинка. Як ти взагалі все це поєднуєш у собі? Ну, ми дуже гарно тренуємось вдома. Вдома? В тебе ще доріжка вдома? В спортзалі в нашому, в місті Дніпро. Я зрозуміла. Я думала, може вдома, ну, різні є батьки, може вони тобі там зробили доріжку, і ти там 40 стрибаєш. Це дуже складно 40 дома. Метрів. Немає такого, ну, так? Так? Тобто це все в залі, це все тільки за належності уваги тренера, тому що потрібно слідкувати, як дитина виконує той чи інший трюк, а це взагалі серйозна і небезпечна робота, і ну, вам, же, пане Дмитро, доводиться це робити. Переб'ю вас. Це складно-координаційний від спорту. Це найскладніші види спорту, які входять до цієї групи, які взагалі є в спорті. Тому стрибки на акробатичній доріжці, вони входять до групи складно-координаційних видів спорту, і тільки за допомогою тренера можна тренуватись та досягати, ну, рівня. Аліса, ми зараз бачимо, як ти бігла. Ми бачимо, що ти зараз робила ось на цій доріжці акробатичній. І як ти завершила свій виступ, дуже впевнено почала, дуже впевнено ти йшла. І ось тут ми бачимо не лише на доріжці, а це ще й батут. Розкажіть, будь ласка, пане Дмитро, який саме вид ось цих змагань дав можливість Алісі вийти ще і в одній категорії, також стати на досить високий рівень, будь ласка. Так, наш вид спорту складається з 3 дисциплін. Це стрибки на батуті, стрибки на акробатичній доріжці та стрибки на подвійному міні-батуті. За кордоном це дуже розповсюджена практика, коли одна дитина тренується досить в 3 видах цих. Буває в одному, буває в 2. От ми буквально вже 2 роки спробуємо, намагаємось тренуватися в 2 видів. І на наших національних змаганнях та на міжнародних змаганнях, це вже у нас 2-й виступ на подвійному міні-батуті, ну, ми показали досить високий рівень. Зі всієї команди, яка була представлена на Нью-Йоркському чемпіонаті світу, Це саме високе місце. У нас 8 фіналістів є і 3 резерв, тобто 9, 10, 11 місце. От ми посіли 11 місце, і в резерв 3 були зараховані у складі загальної таблиці цього чемпіонату. Тобто з України виходить, так. Це найсильніша команда, так? Це найсильніший виступ. У нас ще були хлопці, які стрибали на подвійному міні-батуті. Один по такої ж, здається, 11-12 років. І ще був хлопець, який по юніорах виступав на подвійному міні-батуті, але вони посіли чуть нижчий рівень. Аліс, ось ти знаєш, я дивилася, що доріжка тобі, мабуть, більше подобається. Ну, чомусь мені так здається. Там і результати кращі, і ти якось там почуваєшся впевненіше, так? Який з цих видів дисциплін тобі подобається найбільше? Вони мені подобаються однаково, тому що це одне все є акробатика. Там ти пригаєш на міні-трампі, треба вверх пригати, а ось на доріжці треба робити більш елементи у длину. Ну так, і все це треба робити швидко, так? Тобі щось треба додавати туди? Силу, швидкість? Що саме? Ну, треба додавати натягнутість та швидкість. Натягнутість усього тіла? Що ти тягнеш? Носочки, що ти тягнеш? Руки, пальчики, що тягнеш? Все. Все треба тягнути? І голову доверху? Потрібно виконувати елементи акробатичні технічно правильно, щоб без помилок це було зафіксовано. Тому ноги, руки, тулуб, голова – все це потрібно робити в такому положенні, щоб за це не було збавок. От за якість стрибка повинна бути. От за це говорить Аліса, що треба натягуватись, тому що за кордоном дуже слідкують ці такі мілкі, маленькі помилки і збавляють з них. Тому боротьба така, що 1/10 вирішує судьбу. То у нас було перше місце дівчина з Португалії, 22,1 бала набрала. Аліса, друга бельгійка, набрала 21,1, а Аліса набрала 21 бал рівно. Тобто 1/10 вирішувала. Тобі не вистачило тих долі, тих маленької, так, мілі-мілі чогось там, не дотягнула. 10-ї бали для того, щоб стати другою. Ой, Аліса, так виходить, що ти могла би. І наступного разу я впевнена, що ти потренуєшся і все це покажеш, так? Так. Як думаєш? Думаю, так. Ми зараз покажемо ще і твої нагороди. Зараз бачимо світлини. Це так дійство відбувалося яскраво, і багато було країн, які представляли теж свою категорію. Ось, чи вони всі втрьох змагалися? От як взагалі країни представляли себе? Ну, за кордоном це розповсюджений вид спорту. Це в нашій країні, допустимо, міні-трамп, він буквально пару років почав розвиватися. Ми започаткували в Дніпрі цей вид спорту і почали його розвивати по всій країні. І в Шостці, от, в вересні цього року провели всеукраїнські змагання, де зібралися найкращі спортсмени, і вже поступово розвиваємо цей вид спорту. А за кордоном це дуже розповсюджена практика, і тому там приїжджає команда 50-60 спортсменів, які представляють усі види в усіх возрастних категоріях. На жаль, в нашій країні такої можливості поки що немає, але ми намагаємося. А від чого це залежить? От чому повинна бути? Це що треба? Треба, щоб були снаряди? Так, перше за все, це потрібно, щоб була матеріально-технічна база, на якій потрібно проводити тренування. Тобто повинні бути батути, повинна бути акробатична доріжка, повинна бути міні-батут. І бажано, щоб це було в одному залі, щоб мали можливість спортсмени в одне тренування все пройти, всі ці снаряди. Але, на жаль, в нашій країні немає навіть, щоб доріжка і міні-батут. От у нас в Дніпрі така можливість є, але в нас доріжка нестандартна, дуже стара, тому могли б ми покращити результат, але це технічна проблема, скажімо так. А в Києві? Можливо, в Києві є? В Києві є база, але там, на жаль, чомусь немає таких кваліфікованих тренерів, щоб могли до такого рівня довести спортсменів. Ось я, до речі, про це хотіла запитати. Ви пригощайтесь, будь ласка, чаєм. І розкажіть, пане Дмитро, ось ви сам спортсмен, так? В цій категорії ви вільно володієте усіма трьома цими базовими такими, ну, як називаються вони, так? Ну, моя спеціалізація – це акробатична доріжка. Я на акробатичній доріжці майстер спорту, двократний чемпіон України, тому основний напрямок – це був акробатична доріжка. На батуті я стрибав, але не виступав в цьому виді. А міні-трамп взагалі у нас пару років тому з'явився в нашому місті, і ми почали його розвивати. Для того, щоб вивести в чемпіона вже спортсмена, що потрібно? Ну, насамперед, я вже казав, що потрібна матеріально-технічна база. І друга складова, найважливіша, це фінансування. Якщо не буде фінансування, не буде достатньо коштів вкладатися в спортсмена, це дуже, ну, це непідйомна, скажімо так, задача буде виховати чемпіонку світу або там якогось призера міжнародних змагань, тому що потрібний змагальний досвід. Треба не тільки в нашій країні виступати на обласних чемпіонатах України і так далі, змаганнях. Треба ще виїжджати якомога частіше за кордон, для того, щоб у нас є така проблема, що наш інвентар, який ми застосовуємо на тренуваннях, він, ну, скажімо так, декілька запізнюється з сучасним тим, що там. У нас є міні-трамп, але він, модель його застаріла вже. І ми виступали вже на міні-трампі нової моделі, до якого приходилось прилаштовуватися. І дуже гарно, що ми приїхали заздалегідь, і в нас був час для того, щоб ми провели декілька тренувань, декілька днів, і прилаштувалося до цього знаряду. І така ж сама ситуація з акробатичними доріжками. В нашій країні дуже мало сучасних акробатичних доріжок, на яких можна було б ці комбінації, щоб якісно вони були, щоб вони були складні, це відпрацьовувати. Наша застаріла доріжка, ну, на жаль, не дає такої можливості, тому нам приходиться виїжджати, проводити змагання, тренувальний збір в інших містах, і це проблема. Але, Ліс, а ти відчула, що інша доріжка і інший батут. Як тобі взагалі тренуватися? Це ж треба було одразу там перенавантажити себе, так? Себе трошки і переінакшити, і зробити знову ж той самий ривок, який ти робила тут в Україні. Тобто, виходить, що ти така спортсменка вже зараз з досвідом, ти вже знаєш, як треба робити, як треба себе підготувати, щоб бути кращою і покращити ще й свої результати, ті, які були тут в Україні. Тому що це інші снаряди. Ну, так, це справді дуже важливо. Як ти відчула ось це, що тобі треба було перелаштуватися на інші снаряди? Ну, треба було трішки потренуватись. Ти почувствував цю доріжку, там міні-трамп. І ти вже розумієш, куди тобі треба стрибати, назад чи вверх. Ось. На міні-трампі теж саме. Ну, тобі, якби ще більше дали можливості потренуватися, то, може, ти і першою була б, так? Як думаєш? Можливо, можливо. Але це не тільки технічна проблема, скажімо так, прилаштуватися до сучасного змагального інвентарю. Ще психологічна ж проблема є. Коли ми тренуємось або виступаємо на змаганнях, де конкуруємо з 10–20 спортсменками, а там приїжджає 50 країн світу, і всі на одному рівні, і от тютелька в тютельку вони стрибають, то це дуже такий психологічний тягар є. І з цим хвилюванням, з цим состоянням треба налаштуватися і далі виступати. А як ти налаштовуєшся, Аліса? Розкажи. Хто з тобою їздить на змагання? Мій тренер, він мені допомагає. Я дослуховуюсь до його порад та налаштовую себе на змагання. Хвилюєшся? Так, звісно. Що, руки трусяться одного? Чи як? Ні? Ну, Трохи буває трусить, але треба налаштуватись. Ну, звичайно, ти ж спортсменка, тобі треба бути першою. Ніяких там хвилювань не повинно бути. Стала, пішла вперед і все показала, і здобула найкращий результат. Аліс, ну, я впевнена, що будуть іще кращі результати, і наступного року ви намагаєтесь вже зараз підготуватися, так, щоб поїхати наступного року. От, наскільки важко сам виїзд, наскільки важко всі документи підготувати, пройти всі ці відбіркові тури, щоб потрапити на найголовніший чемпіонат світу? Ну, це залежить від того, який рівень змагань, от, і яка країна. От, допустимо, влітку ми їздили на Кубок світу в Португалію. То по оформленню документів це було дуже просто, і подали документи. Наше Міністерство молоді та спорту цим займається, у нас є провідний тренер, який організаційними питаннями займається. Тобто віддали закордонні паспорти, вони там зробили все, що потрібно, і ми поїхали. А от в Великобританію, де проходив чемпіонат світу, треба було отримати візу. Це було вже дуже складно, тому що це треба було в онлайн-формі подати заявки, там всі ці моменти пройти, потім потрібно було поїхати до Києва, до столиці, в їхній офіс представників, там пройти всі процедури, потім вони переправляли документи до Варшави, там де консульства їх не було, і таким чином от, пройшли всі ці етапи і отримали дозвіл для того, щоб поїхати в цю країну. Ну, треба заздалегідь, мабуть, цим займатися. Так, це за півроку, за декілька місяців до змагань це все починається. Аліс, ну ти вже готуєшся, я так розумію, так? Взагалі, хто тебе привів займатися цим спортом і чому ти вирішила стати чемпіонкою? Взагалі, ти з самого початку знала, що ти будеш першою? Чи не так все було? Ні, я з раннього дитинства полюбляла, цікавилась акробатичними елементами, які я робила вдома. Через деякий час мої батьки знайшли спортивний клуб «Віват». Так я і почала займатися. Тобто батьки вже знали, що Аліса у нас акробатка. Все, віддаємо її до кращих тренерів, і Аліса, ти будеш чемпіонкою світу. Так все і було. Чи як ти думаєш, наступного року, через 5, через 10 років, ти так само будеш спортсменкою? Чи щось може змінитися у твоєму житті? Я думаю, що я буду продовжувати займатися цим спортом. Я бажаю успіхів і впевнена, що з таким бажанням все буде, все здійсниться. І будемо раді бачити вас вже після чемпіонату з нагородами. Сподіваюся, так, будемо тримати кулачки за вас. Ось, і хочеться побажати лише найкращих результатів для українців. Тому що ми вже відчули, що це таке, ми вже знаємо, що можна перемагати. Тепер тільки перші місця ми можемо займати. Дякуємо вам, дякуємо, що прийшли і розповіли про свої результати. А ми з вами прощаємось. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.